Предметом лабораторних досліджень, які тривали протягом 3 років, розповів Василь Грубінко, стала зелена водоросль – хлорела, спроможна накопичувати поживні речовини, які застосовують з метою профілактики діабету 2-го типу. Нашу увагу привернув такий природній об'єкт, як одноклітинна зелена водоросль хлорела, яка володіє цінними властивостями, дуже неординарними, поглинати середовище велику кількість хімічних речовин. В попередніх дослідженнях ми показали, що вона здатна поглинати солі, наприклад, хрому і селену, які використовуються в лікуванні діабету 2-го типу. І ось виникла ідея спробувати отримати хлорелу через хлорелу, яка акумулює ці солі, хрому і селену, отримати препарати, які би могли мати цю фармацевтичну дію. Авторський штам хлорели, який вивели тернопільські науковці, це сухий концентрований порошок, який при діабеті 2-го типу можна просто розчинити у воді та випити. За 3 роки науковці створили понад 2000 пробних варіантів препарату. У мене в руках пробірка, що містить 0,5 міліграма – це одна доза остаточного висушеного препарату. Основна його перевага – біологічна активність та стійкість. Доклінічні досліди проводили на щурах, у яких моделювали діабет, а згодом протягом 24 діб стабілізовували обмін речовин. Оксана Боднар каже, профілактична ефективність застосування їхнього препарату проявляється через 36 днів, а лікувальна – через 24. Основна перевага винаходу – його рослинне походження та низька собівартість. Біологічно активні речовини з рослин – це є одні з таких найдешевших і найперспективніших лікарських препаратів, тому що це надзвичайно високо відновлювальний продукт. І через те швидко можемо отримувати досить великі, в великих об'ємах дози і кількості того препарату. Попередніми, такими, скажімо, узагальненими зовсім підрахунками, ми підрахували, що десь до 30 гривень одна доза може коштувати. Але знову ж таки, це буде залежати від потреби, від конкретної такої терапевтичного лікування та інших чинників. За словами Василя Грубінка, щоб запустити виробництво авторського препарату, треба знайти інвестора. Наразі їхнім винаходом уже зацікавилися фармацевтичні виробники з Китаю. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.